звичайно, хочеться подякувати кожному. Ну, зокрема, особисто навіть від себе. Зараз дивимося, Кадам Кузло тримає свого суперника. Тут зійшов лід, як сказав нещодавно наш експерт Ігор Гладкий, що важливо зараз вистояти. Тут розрив захват. Музики Сергій Точинський та Адам Кузло. Хочу багато чого зробити для своїх персональних фанатів. Ще трішечки. Тут був фол. Таке враження. Ось слідкували за ліктем Сергія Точинського. Так, все гаразд. Дають можливість поконкурувати борцям. Арбітри. Ось, власне, у суддів сьогодні чимало роботи. Адам намагається дотиснути Сергія Точинського, але поки що йому не вдається це зробити. Тримається Сергій. Власне, так і було у попередній сутичці між цими рукоборцями. Тримався Сергій досить довго, поки не видихнув Адам Кузло, і Сергій просто взяв та дотиснув свого суперника. Ось, власне, зараз аналогічна перевага від Сергія, як це було кількома хвилинами раніше. Суперфінал за тернополянином. Вітаємо його з тріумфом. Доволі непростим, складним. Ну і напрочуд важким для Адама Кузло. Хотів. Намагався, але видихнувся. Ось тут дотерпів, як на мене, саме Точинський. Йому слід віддати.